Всім доброго дня, доброго четверга. Ми з вами знову біля нашої лаванди. Вона сьогодні і взагалі вона стає просто з кожним днем неймовірніша. І багато хто запитує, як за нею слідкувати, як за нею доглядати. Ну, зразу скажу, все потрібно робити з любов'ю. Якщо це вам не подобається і ви робите його, аби просто сидіти, воно отаке красиве, ніколи у вас не буде. Це я вам зразу кажу. Стосовно поливу. Лаванда любить воду. Але якщо вона росте на сонячних місцях, вона дуже робить такий, знаєте, рясний полив. Його потрібно гарно полити. Але якщо у нас, не рясний полив, а ну, ви трошки гарненько, так, знаєте, не заливаємо, не просто штангочку кинули там собі і все, а полили і все, поросили, помили, обмили і так далі. І оце дуже приємно.